Новий Sony CyberShot. Тепер за допомогою функції зйомки панорами ви можете створити 3D-зображення. Новий Sony CyberShot. Знімай панораму у 3D. Sony. Ну от наступив Новий год. І як ви думаєте, стануть ли менше проблеми сьогодні? Все те ж будуть. Ну не знаю, може кому-то буде краще. Ну в Одесі щось все більше, все хуже становиться, по-моєму. Все та ж школа, порушилась бы она куда-то. Ну, в общем-то, не знаю, что сказать. С Новым годом!